В умовах гострої економії в усій країні чиновники мають урізати власні зарплати. У цьому переконаний голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. У 2014 році країна була перед неймовірними економічними викликами. І тоді Верховна Рада України, Кабінет міністрів прийняли рішення обмежити себе мінімальними зарплатами. Приблизно у 4,5 тисячі гривень. Я вважаю, що сьогодні так само мають чинити Офіс президента, Кабінет міністрів України, районні, обласні адміністрації, комунальні підприємства, мери, міст, депутати всіх рівнів і, звичайно, Верховна Рада України. Ми повинні обмежити свої затрати максимально і отримувати, доки не закінчиться карантин, пандемія, ті самі гроші, які отримують найпростіші наші пересічні українці.